Всім привіт! Сьогодні я розповім про оновлення в асортименті Підсак Фаворит, яке ми презентуємо в 2026 році. Спочатку маленький дисклеймер. Фаворит вже давно є міжнародним брендом, тому багато наших продуктів створені по запиту наших іноземних колег і зроблені для певних умов в різних країнах. Тим не менше, всі продукти, які ми випускаємо на наш домашній український ринок, чудово підходять під наші умови. Це я до того, що якщо ви десь, наприклад, в Італії в описі продукта побачите інше позиціювання, не дивуйтесь, що воно відрізняється від позиціювання продукта в Україні. Давайте розглянемо кожну модель окремо. Wading M – середній розмір забродного підсака. Розміри 50х40, глибина сітки 55 см. Сітка прорезинена. На ободі є накладки з EVA, які роблять цей підсак непотопляємим. До речі, накладки є тільки в середній і задній частині обода, таким чином ним легше оперувати в воді, особливо на печі. Є спеціальне D-подібне кільце для зважування риби. Не чіпляйте рибу за жабру або за губу при зважуванні. Зважте її в підсаку і відніміть вагу підсака. Таким чином і риба буде ціліша, і ваш кантер буде чистіший. Та й на фото це виглядає естетичніше. Цей підсак можна кріпити до сумки, рюкзака або, наприклад, вейдерсів за допомогою системи кріплення на карабіні та магнітів. Таким чином його можна швидко відстібнути, при цьому він залишається застрахований за допомогою ланьярда. Цей підсак підходить для забродної ловлі, наприклад, великого головня або великого окуня. Наступна модель Wading Net L. Збільшений розмір також забродного підсака. Відрізняється в першу чергу розмірами. 55х45 см, глибина сітки 55 см. Сітка також прорезинена. Крім розмірів самого підсака, також довша рукоятка. Цей підсак також має накладки з EVA, тобто також є непотопляємим, і має іншу систему кріплення. На відміну від меншої моделі, кріплення на еластичному ланьярді з двома карабінами. Один карабін страховочний, другий карабін для транспортування підсака. Цей підсак підходить для полювання за крупнішою рибою, наприклад, для весняної забродної ловлі на Дніпрі, коли основними трофеями являються судаки та жерех. Також розмір цього підсака підходить вже для ловлі середньої щуки. Wading Net L можна використовувати для ловлі з невеличкого гумового човна або каяка. Система кріплення дозволяє кріпити його до леєра на борту, таким чином ви його не втратите. Arena Landing Net – класичний форелевий підсак для забродної ловлі, типу ракетка. Розміри 38х30, глибина 25 см. Сітка в цьому підсаку силіконова, а точніше із ПВХ. Це найбезпечніший варіант для форелі. Система кріплення з карабіном та на магніті. Цей підсак підходить для стрімової ловлі в невеличких гірських потічках, наприклад, в Карпатах, а також на маленьких річках головня невеликого розміру. Street Fishing Landing Net. Тут я трошки хочу пояснити за назву. Останні роки стрітфішинг став офіційною дисципліною в риболовному спорті. І спортсменів нашої команди «Фаворит» трошки тригерить ця назва, тому що в змаганнях вони використовують підсаки зовсім іншого формату, з довгою телескопічною ручкою для того, щоб діставати рибу з високих бетонних набережних. Але стрітфішинг у більш широкому розумінні – це ловля в урбаністичному середовищі. І коли ми знаходимося за межами турніра, ми можемо обирати комфортну для нас точку ловлі. І не завжди, і не кругом потрібні довгі 4-метрові рукоятки. До речі, Петро Гуменюк, який є віце-чемпіоном світу стрітфішингу, зараз займається розробкою правильного спортивного підсака. Тому скоро в «Фавориті» буде і такий. Поточний підсак має прорезинену сітку, розміри 46х40, глибина сітки 55 см. Особливістю даного підсака є те, що він складний і доволі компактний. При цьому він швидко розкладається однією рукою. Ручка підсака телескопічна, загальна довжина в розкладеному вигляді 150 см. Для кріплення підсака є кліпса
та карабін. Таким чином, знов-таки його можна кріпити на сумку, рюкзак або вейдерси і переносити на собі. Це універсальний варіант невеличкого підсака для лайтової ловлі в різних умовах, як з берега, так і з човна. Його можна возити завжди з собою в машині і легко транспортувати на собі, коли ми переміщуємося по місту в громадському транспорті. Якщо у вас лишилися запитання або побажання, будь ласка, пишіть в коментарях та до нових зустрічей в наступних оглядах.